я використаю, можливо, таке не зовсім літературне слово, але воно найбільш підходить до даної ситуації. Вони доб'ють ті дороги, які на сьогоднішній момент ще збереглися і є в достатньому стані. І ви маєте на увазі такий перепад температур? Так, перепад температур, сніг, вибоїни. Тому, на превеликий жаль, ми повинні розуміти, що з понеділка стан наших доріг буде ще гірший, ніж він був до цього. І нам з понеділка прийдеться знову ліквідовувати гостроаварійність.